Присвятити себе служінню Україні, бути вірними і відданими українському народові, шанувати та продовжувати славу сумських артилеристів, військові та прикордонні традиції. Клянемось! Цьогорічна посвята у кадети особлива. За постановою Кабміну, новоприбулі ліцеїсти вперше складають присягу замість оголошення клятви. Їх завдання – навчитись жити, навчатись. І наше завдання – зробити все, щоб більшість з них в майбутньому, після закінчення ліцею, стала курсантами, ну, перш за все, Державної академії прикордонної служби України і навчальних закладів інших силових структур. У кожного з кадетів своя мотивація для вступу. Хтось бере приклад з рідних, а хтось мріє стати професійним військовим чи поліцейським. Навчання у цьому ліцеї – це дуже вишукано. Це найкращий ліцей, ну, як на мене, у всій Україні. Ну, більш ніде у світі такого ліцею, як цей, не знайти. В будь-якому випадку я зможу стати військовим, тому що у мене вже буде цей опит. А основне – це, отже, да, навчання і дисципліна. Ольга – мати одного із ліцеїстів. Зізнається, відпускати сина на навчання було важко. Материнське серце завжди важко відпускає, навіть школу, навіть садочок. Але я розумію прекрасно, що це задля нього, щоб він став справжнім захисником не тільки батьківщини, а в першу чергу своєї родини, яку він створить в майбутньому. Попереду вступників чекають 4 класи посиленої військової підготовки та поглибленого вивчення спеціалізованих дисциплін. Після закінчення ліцею вони зможуть продовжити професійний шлях у вищих військових навчальних закладах. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.